Я теж хочу сьогодні привітати кожного, хто на цьому місці, всіх гостей, всіх до нас завітав, всіх членів церкви, братів, сестер. Сьогодні ми будемо мати святе причастя, сьогодні будемо слухати проповідь, і після проповіді ми будемо мати святе причастя, про яке написано, що ми повинні постійно згадувати і приймати. Сьогодні хотів би поговорити з кожним із вас. Дійсно, поговорити, не розказати, а поговорити якось. Звичайно, що ви не зможете мені відповідати, можливо, але я хотів би, щоб ми могли порозмишляти, побути в Слові Божому. Ви знаєте, ми проходимо різні переживання. Сьогодні до мене покликав мене Павло, який з Бахмута, і з дружиною кожну неділю вони в нас практично на служінні були. Дружина була в просто неділю на служінні, Павло була. А сьогодні її вже нема, вона померла буквально вчора. І бачите, як може мінятися ситуація. Ніщо не показувало на те, що вона може померти. Кожне служіння, кожне наставництво практично була. Ми співчуваємо вам, Павло. Хай Бог ваш потішить ваше серце. Петро, хай Бог потішить ваше серце і допоможе вам цей непростий час. Також я знаю, що Марина тільки приїхала, вона теж похоронила племінника свого. 27 років, як звати його було, Марина? А? Сергій. 27 років він загинув на війні, молодий, практично хлопчина. І коли ти чуєш ці новини, ти думаєш, де взяти слова, щоб потішити людей, як допомогти людям. Одне я можу сказати, що, мабуть, в такому тяжкому горі, коли приходить потішити, може тільки Бог. Я б, звичайно, хотів би сьогодні сказати деякі слова, потіхи від Бога. Я б дуже хотів би, щоб сьогодні дійсно Бог торкнувся серця кожного з вас, тому що, я думаю, що всі ми переживаємо. Ці ночі, можливо, навіть хтось теж переживав, тому що в нас час від часу обстріли, в цю ніч були обстріли теж. Тема моєї проповіді буде називатись «Полюби Бога і ближнього». «Полюби Бога і ближнього». Або іншу назву можна дати так – «Небесні скарби». Я хочу прочитати Луки з 10 голови, 25 і 26. З 25 по 27 вірш, по 28 навіть, включно вірш. Написано, і ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його. Учителю, що маю зробити, аби осягнути вічне життя? Він же відповів йому, що в законі написано, як читаєш? Той у відповідь сказав, люби Господа Бога свого, всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Сказав же йому Ісус, правильно ти відповів, роби це і житимеш. У нас практично продовжується вже другий рік війни. І багато українців наповнені переживаннями. Звичайно, що ми не можемо не переживати. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, всі, хто тут, я думаю, що ви розумієте, що ми не можемо не переживати. Але хотів би сьогодні з вами поговорити на одну тему, яка, я думаю, зможе нам допомогти. В нашій країні, в інших країнах постійно проходять якісь біди і проблеми і смерті. Якщо говорити про війну, то вона вже забрала дуже багато життів. Це приносить для нас величезне переживання. Ми переживаємо навіть за те, що наші близькі, можливо, рідні, знайомі, друзі знаходяться на фронті.
Ми переживаємо за них, щоб з ними було все добре. Ми молимось за них. У цьому році недавно буквально об'явили в Україні про закінчення що б у нас було по відношенню коронавірусу? Пандемії. Закінчення пандемії. 15 мільйонів людей померло на землі від коронавірусу. 15 мільйонів людей, щоб ми просто знали, що це не маленька цифра. Я не знаю точно, яка цифра в Україні, але теж багато людей померло і в нашій країні. Ви знаєте, моє покоління, воно чуло про війну раніше. Батько і мама, вони застали війну, звичайно, вони розказували нам, що це був дуже такий страшний час. І ми про війну знали тільки як згадку, що хтось нам розказував, що це було. У 2014 році почалася війна на Сході. Ті люди, які на Сході відчули біль, проблему, війну. Багато було переселенців, наша церква служила так, як ми могли, приймали цих людей. Але тут, на Київщині, на півночі, в середині України, ми, можливо, так не відчували війну. Зараз, в даний час, вся Україна практично відчула цю величезну біль від війни, тому що перше всього, що ми пережили, коли був тут наступ, з самого початку війни, і зараз, коли приходять якісь обстріли, ми теж відчуваємо і пам'ятаємо, що війна і може прилетіти будь-коли і будь-куди, правда? І, звичайно, що знов-таки якісь переживання від цього підіймаються. Якщо навіть говорити про весь світ, то я думаю, що у всьому світі піднімається якась смута. Кстати, Ісус Христос, коли говорив про останній час, Він говорив, що буде в народах смута. Будуть величезні переживання у всіх народах абсолютно. Я хочу сказати, що іменно смута – це один із сильних признаків останнього часу. Смута. Смута або сильні переживання, сильні стреси абсолютно по всій землі. Чому це признак сильного останнього часу? Тому що смути і війни були завжди, правда? Якщо ми візьмемо історію, то всі віки, всі століття, практично на протязі якихось періодів, десь там чи там, чи там починалися війни. Але смути такої люди не знали, як сьогодні. Чому? Тому що не було телебачення, не було такої інформації. Люди, можливо, не знали, що відбувається за тисячу кілометрів від них. Люди не знали, що відбувається в інших далеких країнах. Люди не знали, що відбувається на континентах інших. І поки якісь новини доходили, чуть-чуть можна зменшити, забудеться мікрофон, до людей, то вже практично могла війна і пройти. Розумієте? Сьогодні через засоби масової інформації практично кожна людина знає, що в Україні на землі, я думаю, знає, що в Україні проходить війна. І дуже багато країн зв'язано між собою. Так відбувається. І тому смута більше і більше піднімається, це як признак останнього часу. І хочу сказати, що в останній час, чому він буде тяжким, буде величезна боротьба духовного світу за наше мислення. Чому? Чому духовний світ, є диявольський світ, є Божий світ? Звичайно, що Бог хоче, Він не буде насильно щось робити з кожною людиною, але є хитрий, лукавий, який буде старатися обманути людство і завоювати нашим мисленням. Чому це так важливо? Написано в Біблії, які думки людини, така й вона сама.
Тобто, якщо вдасться захватити наші думки, і ми постійно про щось будемо переживати, отакі ми будемо. Якщо ми будемо постійно переживати про щось, то ми будемо нервовими, ми будемо хворими, ми будемо постійно в переживаннях, постійно будуть якісь хвороби, постійно будуть якісь нещастя траплятися і так далі. Я не кажу, що ми не повинні переживати. Я хочу сказати, що коли приходять якісь біди і проблеми, переживати навіть потрібно. Виплакатись, можливо, потрібно. Але питання за стиль нашого життя. Диявол хоче, щоб ми жили постійно в переживаннях. Тоді Бог не зможе нам достукатись. Ми саме початку зібрання чули це місце, що Христос хоче нам послужити. Він хоче взяти від наші турботи. Він хоче забрати в нас переживання. Він хоче допомогти нам. Він хоче підставити нам своє плече. Але якщо ми будемо постійно знаходитись в переживаннях, то Він не зможе нам послужити. І ось я хотів би поговорити сьогодні про те, що ж нам робити для того, щоб ми могли довіритись Богу, для того, щоб ми могли якісь тягарі непосильні віддати Богу, бо Він хоче нам допомогти, Він хоче нам послужити, Він хоче нас зцілити, Він хоче бути з нами рядом, навіть коли величезна біда. І Він не хоче, щоб ми застряли в цих переживаннях, розумієте? Біда не в тому, що ми переживаємо, коли щось проїсходить. Біда в тому, що люди постійно в цьому можуть знаходитись. І через засоби масової інформації сьогодні деякі люди, вони тільки на переживаннях. Вони не можуть відірватися від інтернету, вони не можуть відірватися від новин, вони не можуть відірватися від того, що проїсходить. Вони постійно в цьому, і переживання наповнюють, і наповнюють, і наповнюють їхні серця. Давайте ми сьогодні подивимося в Слово Боже і подивимося все-таки, що ж нам робити для того, щоб нам навчитись приймати Божу любов. Хочу сьогодні особливо трошки порозмішляти з вами з 6 глави Матфія. І 6 глава Матфія з 1 по 4 вірш написано такі слова. Уважайте, не робіть ваших добрих вчинків перед людьми, щоб вони вас бачили. Ви не будете мати нагороди від Отця, вашого Отця, який на небесах. Отже, коли ти даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Запевняю вас, вони вже одержують свою нагороду. А як ти даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоб твоя милостиня була в таємниці, і твій отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Перший пункт, який я сьогодні хочу говорити, називається милостиня. І так, для того, щоб нам розгрузити наше серце, для того, щоб нам предоставити себе для того, щоб Бог нам допомагав, для того, щоб Бог нам служив, для того, щоб Бог нам воздавав, як ми прочитали, або віддавав, нам потрібно творити милостиню. Послухайте, в Біблії написано, що якщо ми научимось давати милостиню, то це благо для нас, благо для нашої душі, благо для нашого духа. Благо для нашого тіла, благо для нашого здоров'я, благо для нашого стану, благо для наших думок. Даяння, Бог створив людину, і даяння, воно допомагає нам бути в правильній духовній, душевній формі. Іменно даяння. Я думаю, що ви не один раз переживали таку радість велику, коли ви бачили нужду, ви могли послужити на цю нужду, відповісти на цю нужду, і в серці ви відчували радість. Вам ніхто нічого не дав. Вам ніхто нічого не зробив. Але на серці добре. Так чи ні? Даяння, воно допомагає нам приблизитись до Бога. Даяння допомагає відкрити своє серце для Бога, щоб Він міг нам допомогти. Іменно даяння. Тільки даяння повинне бути правильне. Милостиня, про яку ми говоримо, написано, що вона повинна бути в таємниці. Що значить таємниці? Послухайте, коли Христос сам, Він творив багато милостині.
Але практично йому не вдавалося це робити в таємниці. Ви пам'ятаєте, не один раз, коли він служив людям, він говорив їм, нікому не розказуйте. А що було з тими людьми, які пішли від Христа? Усім розказували. Питання навіть не в тому, чи знають люди, що ти даєш милостиню і допомагаєш людям. Питання в стані твого серця. Якщо ми робимо це для того, щоб нас похвалили, якщо ми робимо для того, щоб люди побачили нас в цьому, якщо ми робимо, щоб люди нас прославили, якщо ми робимо, щоб люди нам віддячили, то стан нашого серця не буде правильним. У нас не буде достатньої радості. Бог учить нас, щоб ми училися робити добро людям від душі. І милостині, вони грають величезну роль перед Богом. Сотник, який прийшов до Христа і просив, щоб зцілити, щоб він зцілив його слугу, написано про ці старійшини і сказали, він робить багато милостині, допоможи йому. І написано, Христос зцілив слугу його. Далі Корнілій, написано, він багато молився і творив багато милостині. І до нього прийшов ангел, Діяння апостолів, ми читаємо в 10 главі, який сказав, молитви твої і милостині твої прийшли на пам'ять перед Богом. І в цей дім прийшла величезна переміна. В цей дім практично прийшов Бог. Одна з причин, Корнілій робив багато милостині. Тому наша невід'ємна частина людей, ми повинні учитись давати милостині. Милостиню. Ми повинні учитись робити милостині. Не для похвали перед людьми, а перед Богом. Для Бога. І написано, Бог, який бачить таємне, Бог, який бачить правильний наш стан серця, віддасть нам явно. І так, для чого Бог дає багатство людям? Ми читаємо в Біблії. Для чого Бог дає багатство? Або як правильно розпоряджатись багатством? Як правильно розпоряджатись тим, що нам Бог дає? Перше, те, що нам Бог дає, ми використовуємо для своїх потреб. Так чи ні? Амінь? Ще раз хочу запитати. Те, що нам Бог дає, ми використовуємо для своїх нужд. Ну, правильно чи ні? Ну, правильно, брати і сестри. Ми будуємо дім, ми закупляємо їжу в магазині, ми кормимо своїх дітей, ми турбуємося, щось купляємо собі. Це для того, щоб ми могли задовольнити свої нужди. Але не менш важливо, Бог хоче нас благословляти, щоб ми були багаті для даяння. Це невід'ємна частина. Бог написано 2 Коринфянам 9:6, щоб ви були багаті на всяку добру справу. І знаєте, хто по-справжньому багатий? Той, хто дає. Той, хто віддає, той і багатий. Бог нас створив для даяння. І знаєте, милість, вона має ще одне значення – милість. Милість, ми дуже часто розмишляємо, що милість – це просто даяння. І це правильно. Ми повинні давати, коли ми бачимо якусь потребу, коли бачимо якусь нужду. І милість може бути не тільки, скажімо, чимось матеріальним. Милість може бути просто послужити людям якимсь словом, просто потурбуватись про людину, просто помолитись за нею і так далі. Але милість має ще значення як антонім справедливості. Коли нам заподіяли зло, а ми прощаємо нашим ближнім і проявляємо до них милість. Тобто ми не віддаємо справедливістю за справедливість, а проявляємо милість. Ми теж повинні пам'ятати про це. І Бог так само нас буде милувати. Ми читаємо «Милосердний самарянин», він послужив людині, яка потребувала. Ми знаємо в Біблії про немилосердного багача, який по відношенню Лазаря не служив йому. Друга думку, яку я хочу говорити, це потаємна кімната. Те, що нам, як Бог нам хоче послужити, це, я думаю, така взаємна
зустріч з Богом, потаємна кімната. Матфія 6:6-8 написано далі, ми читаємо. Або давайте візьмемо з 5-го вірша. Матфія 6 глава, з 5 по 8 вірш. «І коли молитесь, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитись в синагогах, і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолись за свого отця в тайні. І твій отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтесь їм, бо ваш отець знає, що потребуєте перш, ніж ви просите в нього». Написано 6 глава, «Ти ж, коли молишся, війди зі своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолись до свого отця в тайні». Один із перекладів говорить, заховайся в потаємній кімнаті, коли ти хочеш помолитись. Або щільно зачини за собою двері. У цьому перекладі написано «замкни за собою двері». Бог зможе нам послужити тільки тоді, коли ми захочемо впустити в його своє життя і в своє мислення. Якщо ми захочемо шукати Бога, Бог обов'язково відкликнеться. Ми так часто думаємо, говоримо, що ми являємося християнами, що ми, що в нас християнські принципи, але саме більше нам Бог може послужити, якщо ми будемо кожен день шукати зустрічі з Богом. Що саме головне в цій таємній кімнаті повинно відбуватися? Що саме головне? Послухайте, коли в нас біда, коли в нас горе, я думаю, що кожна людина, вона молиться, вона кричить до Бога. Тут про щось інше сказано. Я хотів би, щоб ми чуть-чуть зрозуміли. Послухайте, коли людину везуть в лікарню, у неї проблема, у неї, можливо, апендицит, у неї якась біль, їй потрібна допомога. Їй лікарі допомагають. І це так само, коли в нас якась біда, ми молимось, ми кричимо до Бога, звичайно, що Бог може допомогти. Но важлива профілактика – це правильні відносини з Богом тоді, коли тобі навіть добре. Коли, можливо, нічого не відбулося ще. Це зустріч з Богом постійно у потаємній кімнаті. Чому ж вона потаємна, ця кімната? Що таке потаємна кімната? Як нам зрозуміти, що таке потаємна кімната? Потаємна кімната – це ми заходимо у якесь місце і стараємось відключитись абсолютно від усього світу, щоб побути один на один з Богом, і стараємось знайти Бога і поспілкуватися з Ним. Саме головне в потаємній кімнаті – це знайти Бога. Написано, шукайте Господа, поки можна Його знайти. Сьогодні час благоприятний в Україні. І ми, кожен із нас, має можливість знайти Бога кожен день. І написано, коли ти будеш Його шукати, то знайдеш. Якщо кожна людина, якщо кожен із нас захоче шукати Бога, то ми Його обов'язково знайдемо. І знаєте, з ким Бог хоче мати справу? З друзями. Нам треба, дорогі друзі, учитись зав'язувати дружбу з нашим Богом. Бо найбільше Бог служить своїм друзям. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав до учнів, я називаю вас ким уже? Друзями. Бо ви постійно зі мною, вони постійно були з Христом. Вони проводили багато часу, вони спілкувалися з Христом, вони задавали йому багато питань, вони отримували багато вчення від Ісуса, вони отримували багато відповіді. І Христос говорить, я вже не називаю вас рабами, ви мої друзі. Так от, що для нас потаємна кімната? Потаємна кімната – це те, що ми, через що ми можемо зав'язати дружбу з Богом. А Бог про своїх друзів піклується особливо. У Бога є, ну як правильно сказати, щоб ми зрозуміли. У Бога
грає роль знайомство. Я думаю, що старші люди, ми чуть-чуть пам'ятаємо, коли не можна було багато що купити, а можна було що достати. Ну, це вже молоде покоління, може, не сильно розуміє, да? От. І один брат, він якось хвалився, пам'ятаю, ще раніше, слава Богу, я строївся грузчиком в центральному Нірмазі. Це значить, що він може діставати різні речі. Це не просто дістати шкафа для молоді, говорю, а достати це просто-напросто він може щось мати, те, що не можуть мати інші. Так от, Бог реагує особливо на дружбу і на друзів. Або по-другому, Бог цінить того, хто цінить Бога. Бо я ще раз повторю, всі абсолютно люди, вони моляться, вони кричать до Бога, коли проблема. Я так вірю, що Бог чує їхні молитви. Але наскільки цінніше для Бога, що ми, знаючи, що Бог є, шукаємо Бога навіть і не тоді, коли вже біда величезна, а тоді, коли все добре. Ось чого хоче Бог. Тому він і написав через святого Матфія, ти ж, коли молишся, зайди в кімнату і спочатку пошукай мене. Навіть не нужди відкривай, не потреби, а шукай мене, просто побудь зі мною. А потім просив, що потрібно, і я буду реагувати на все, що тобі потрібно. У нас повинна бути також потаємна кімната з людьми. Я вам скажу, що милостиня це, я б сказав би, це один рівень відносин з людьми. А потаємна кімната або дружба з людьми не за щось, не для вигоди, для того, щоб їй принести Царство Боже, це зовсім інше. Ми, знаєте, я так думав, а для чого нам дружити з людьми, які, можливо, нам нічого не зробили? Для чого нам дружити? Бог хоче, щоб ми принесли йому Царство Боже. Коли ми заходимо в потаємну кімнату, коли ми спілкуємося з Богом, що ми можемо отримати, скажіть, будь ласка, от що ми можемо отримати через потаємну кімнату найбільше? Відкриття, ще що? Царство Боже, мир. Тобто Бог хоче абсолютно у всякі часи допомогти нам, і через потаємну кімнату він буде наповнювати наше серце Царством Божим. Бо написано, найперше, шукайте Царства Божого. А Царство Боже – це праведність, мир і радість у Святому Дусі. Тобто це наповнення Божим миром. У потаємній кімнаті, якщо ми регулярно, кожен день будемо шукати Бога, то зустрівши Бога, ми зустрінемо Царство Боже. Те, що окружає Бога, це великий мир, це праведність, оправдання, це любов. Воно буде нас наповнювати. І Бог хоче, щоб ми цю атмосферу передавали іншим людям. Те, що ми отримали у потаємній кімнаті, ми можемо передати іншим. Написано, Царство Боже від днів Іоанна Хрестителя силою береться. І ті, хто проявляє зусилля, отримають його. Якщо люди в безвиході, в розчаруванні, в страху, в болях, а то просто й в депресії часто, іноді їм не потрібні навіть слова. Їм потрібно Царство Боже. І це Царство Боже ми можемо принести, якщо ми будемо наповнені перше всього, ми не можемо принести того, чого в нас немає, правда? Якщо в нас немає Царства Божого, то ми не можемо принести його. Я пам'ятаю, ще в Київській церкві, коли я служив, і в одній сестри чоловік попав в лікарню і практично був при смерті. Йому мали робити операцію. І знаєте, ми з дружиною поїхали. Я їхав по дорозі і думав, я не знаю, що говорити їй. Я не знаю, що говорити. Я не знаю, що сказати. Як їй послужити? Що їй говорити? Але серце було наповнене нашим миром. І ми приїхали до неї, вона була вся в сльозах, вона плакала. Вони ще практично були молоді, і вона розуміла, що чоловік може не вернутися вже з лікарні, він може померти там на операційному столі. Ніхто не давав ніякої гарантії. І просто ми посиділи з нею, поплакали, а потім я сказав,
А давайте ми прочитаємо 90-й псалом. І знаєте, просто коли ми читали 90-й псалом, раптом кімнату наповнив мир. Мені здавалося, що цей мир зміг відчути. Мені здавалося, що я цей мир міг торкнутися об нього. Цей мир наповнив Надю, сестру, яка була в розпачі величезному. Цей мир наповнив нас. І у неї появилася якась надія. Сльози висохли. Якось вона стала уповати на Бога. Ми почали якось славити Бога. І через деякий час і виписали чоловіка, операція завершилася добре, він, його виписали здоровим. Але питання в тому, що ми повинні людям приносити Божий мир. Він отримується тільки через потаємну кімнату. Ми можемо дати тільки те, що в нас є. Те, що в нас немає, ми не можемо дати. Але я хочу сказати, Божого миру навіть без Бога в нас і не може бути. Ми можемо його отримати тільки, коли научимось приходити в потаємну кімнату. І третій крок, який, про який я сьогодні хочу поговорити, це небесний скарб. Небесний скарб. Це вірш 19:23, 6 глава Матвія. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Роблячи добрі справи, чи то словом, чи то ділом, людям, Біблія каже, що ми збираємо небесні скарби, тобто на небі, нас, і що ми робимо, як я говорив, милостиню, якщо ми передаємо їм Царство Боже, якщо ми людям служимо, на небі нас чекає особливий сюрприз, винагорода. Який це сюрприз? Я не можу його описати, тому що Павел пише, око не бачило і вухо не чуло те, що Бог приготував його улюбленим. Бог приготував нам скарб на небі. Але не тільки на небі. Він приготував скарб і на землі. Вчора ми з моєю дружиною були на кладовищі, і ми з'їздили на могилку її батьків, де похоронені батьки моєї дружини. Я замітив, дуже багато похоронених на кладовищі молодих людей. Якось я раніше не звертав уваги. Я думав, що все-таки набагато більше старших людей там похоронено. Але я замітив, і молодих багато, і навіть дітей багато похоронених. Це практично ціле місто. Ціле місто людей, які похоронені. І знаєте, ніхто із них не взяв земних скарбів з собою. Ніхто. Ніхто із них нічого, про що ми так сильно турбуємося тут на землі, про що ми так сильно переживаємо, що стараємося придбати, ніхто із них нічого не взяв з собою. І я зрозумів, а який найбільший скарб все-таки на землі ми можемо отримати? Який найбільший скарб? Найбільший скарб на землі – це звільнення від влади гріхів. Найбільший скарб на землі – це звільнення від влади гріхів, які ми зробили. Ви знаєте, кожен із нас зробив дуже багато гріхів, брати і сестри. Гріхи практично мають величезну владу над людьми. Вони мають величезну владу. Вони мають настільки велику владу, що практично вони, вимушені платити за зроблені гріхи на землі.
Дуже часто вони переходять на наше покоління, на наших потомків. І ще що страшніше, що ми повинні платити і в вічності. Бо людина, як би вона себе не заспокоювала, її буття на цій землі не закінчується. Кожен із нас, ми маємо вічність, ми маємо вічне життя. І найбільший скарб на землі, бо тільки на землі ми можемо звільнитись від влади гріха, це звільнення від влади гріха. Я хотів би, щоб ми встали. Дорогий друг, якщо ми не звільнимось від влади гріха, ми будемо платити, я повторю, і на землі, і будемо платити всю вічність. Всю вічність ми будемо платити за наші гріхи. Дуже часто ми зменшуємо цю шкоду або зменшуємо цю проблему, яку зменшуємо це прокляття, можна сказати, яке приносить гріх. Гріх приносить величезну біду для людей. Він перечеркує їхнє життя. Він перечеркує їхню добру вічність. Ми знаємо, що Бог хоче абсолютно, щоб всі люди спаслися. Він хоче. І Він хоче звільнити нас від влади гріха. Але гріх панує. Гріх панує в цьому світі. Іноді я запитую людей, слухай, а чого ти говориш такі грязні слова? Чого ти за кожним словом говориш мат-перемат? І людина сама не знає чому. Вона знаходиться під владою гріха. Їй потрібно звільнення. Вона не розуміє. Слухайте, ми під владою, ми як раби, ми в плену. Нам треба звільнення. І Бог хоче дати нам це звільнення. Це величезний скарб, який Бог хоче нам подарувати. Який Бог хоче нам подарувати на землі ще. Щоб ми мали свободу. Щоб ми могли впустити в серце Ісуса Христа. І написано, ось я стою біля дверей серця і стукаю. Хто відчинить мені, війду, Христос говорить, і подарую йому цей скарб прощення. Як це з нашої сторони? Як з нашої сторони звільнитися від влади гріха? Як з нашої сторони скинути цей тягар, який диктує так багато проблем і нещастя в нашому житті і в вічності, тим більше нас відлучить навіки з Богом. Від Бога. Він відлучить нас. Гріх нас відлучить. Ми дуже часто не думаємо, наскільки сильно Бог проти гріха. Бог ніколи не примириться з гріхом. Написано, ніщо не чисте, ніякий гріх ніколи не попаде на небеса. А якщо ми живемо у гріхах, як же ми попадемо до Бога? Як же ми попадемо до Нього? Як ми зможемо попасти до Нього? Хочу розказати один приклад. І після цього я хотів би звершити одну молитву. З тими людьми, хто хоче звільнитися від влади гріха. Це було в давні часи в Іспанії. Жили близнюки, чи двойнята, правильніше, двойнята, брати, вони родилися зовсім похожі, вони були одинакові от, на вигляд. Але трошки різні характери в них були. Один був домоседом, він практично сидів дуже часто вдома. Другий любив гулянки, компанії. І ось якось вийшло, що один із цих братів, будучи в компанії, напився і в нетверезому стані він побився із своїм товаришем і його вбив. В ті часи за вбивство практично людину страчували.
Людина повинна була бути страчена. І ось цей брат, він тікав додому, вже за ним ззаді на якомусь, на якійсь відстані вже його переслідувала поліція. Він прибіг додому в окровавленій рубашці. Брат побачив його, все зрозумів і сказав: «Знімай свою рубашку, а одягай мою чисту». Він швидко зняв окровавлену рубашку. Цей брат, який не винуватий був зовсім, одів цю окровавлену рубашку. Поліція тільки прибігла до них додому. Вона схватила цього невинного брата і його повели в поліцію. Брат, який в чистій рубашці, от, його, він минула ця лиха доля, він деякий час скривався в горах. І потім він рішив узнати, що случилося з його братом. І коли він спустився, прийшов в місто на площу і почав розпитувати у людей, говорить, така тут була подія, вбивство. От, у нього вже трошки за час відросла борода, він чуть-чуть змінився зовнішністю. І йому сказали, да, говорить, цього негідника повісили. Говорить, як повісили? Повісили його. Він на суді, він, правда, майже нічого не говорив. Він признав свою вину, але майже нічого не говорив, і його стратили. І цей брат такий розпачі, зрозумів, що його брата нема в живих, побіг в поліцію, побіг до судді, побіг до людей, які практично віддали наказ казнити його брата, і почав кричати: «Це не брат винуватий, це я винуватий. Це я зробив це вбивство. Чому ви казнили невинного?» І тоді суддя сказав: «Ну, за цей величезне преступлення, за цей величезний злочин заплачено, так що ви можете жити». Говорить, брат передав вам записку. Ну, він сказав, що хтось із рідних, записочка. Ось, візьміть якусь записочку, яку передав вже покійний брат. І цей брат взяв цю записочку, розкрив її і прочитав: «Я помираю у твоїй рубашці, а ти живи у моїй чистій рубашці». Я хочу сказати, що це саме зробив Ісус Христос. Наші вчинки, наші гріхи, які осудили нас на вічну смерть і вічну розлуку з Богом. Бо Бог ніколи, як я сказав, з гріхом не буде мати справи. Ісус взяв на себе і був прибитий до хреста. І був там окровавлений. Його побили перед тим дуже сильно, як розбійника. Послухайте, чому його побили? Бо розбійників побивають дуже часто, їх б'ють. Він прийняв кару за кожного розбійника на всій землі. А потім його прибили до хреста як розбійника, як злочинця. Хоча він не зробив ніколи ні одного гріха, навіть в думках. Він був чистим і святим. Але він захотів на себе взяти наші провини, наші гріхи, щоб ми мали право і тут, на землі, звільнитись від наших гріхів, від влади їхньої, і в вічності жити вічно з Богом. Я хотів би зараз помолитись за тих, хто хоче прийняти звільнення від влади гріха, щоб ви просто пройшли наперед. Я запрошую, якщо ви хочете, щоб Бог вас простив, знищив ваш гріх, щоб та плата, яку Христос заплатив на хресті, здійснилась над вами, будь ласка, пройдіть наперед. Ніколи плата не здійсниться без покаяння. Ніколи ви не приймете очищення від влади гріха без покаяння. Написано, тільки той, хто покається, ця жертва Христа і плата Христа буде діяти на нього. Тільки на ту людину, яка покається. Тому я хочу звершити цю молитву. Дорогий друг, можливо, ти перший раз прийшов. Можливо, ти декілька разів вже був. Ти ще, можливо, ніколи не виходив на цю молитву покаяння. А можливо, ти виходив, але впав, оступився, зрішив. Бог сьогодні простягує тобі руку. Та жертва, яку Христос звершив на хресті, вона може бути платою за твої гріхи. Бо кожна людина грішна. Послухайте, я не святіший за вас. Ніхто, хто тут на цьому місці, не святіший за вас. Ніхто.
Написано, абсолютно всі люди зрішили, які жили на землі, які живуть на землі. Але прощення, очищення, зняття влади гріха буде тільки над тими людьми, хто покається, хто признає, що він грішний, він нуждається в жертві і крові Ісуса Христа. Хто прийме на себе цю жертву. Я ще раз скажу цей вірш, який написано у відкритті Іоанна Богослова. Христос говорить, я стою біля дверей серця і стукаю. А хто відчинить своє серце, я війду і буду з цією людиною вечеряти. Або я зніму владу гріха, я дам їй прощення, я заберу всякий гріх, я заберу всяке беззаконня, я зроблю чистим, чистою цю людину, я допоможу їй, щоб вона була повністю чистою, щоб вона була святою. Так як Бог святий. Бог хоче зняти гріх, але нікого силою не забере. Тому, якщо ви є на цьому місці, і ви ще не знаєте, чи, або вас судить совість, і ви знаєте, що у вас є гріхи непрощені проти ближніх, проти Бога, проти, можливо, самого себе навіть, ви можете пройти сюди, я хочу помолитись з вами. Це дуже цінно, бо у нас є шанс покаятись тільки, коли ми живемо на цій землі. Послухайте, я хочу нагадати, дорогий друже, я хочу нагадати, чистилища немає. Після смерті ні одна людина не зможе покаятись. Це придумали люди. Я десятки раз перечитав Біблію. В Біблії написано одного разу смерть, коли в людини, а потім зразу що? Суд. Осудження. Якщо людина захотіла на землі прийняти прощення і покаяння, звільнення від гріхів, то воно здійсниться тільки, коли людина живе на цій землі. Коли людина відкинула, але Бог стукав багато разів в серце. Я вірю, до кожної людини Бог стукає в серце. Бог хоче, щоб всі люди спаслись. Написано, Бог не хоче, щоб з дияволом в вічності жила хоч одна людина. Не хоче Бог цього. Але і насильно в Царство Боже не затягне. Бо в Царстві Божому будуть тільки друзі Божі, які вибрали Бога через покаяння спочатку, а потім стали друзями, а потім стали молитися, а потім стали читати Біблію, а потім влилися в сім'ю. Тому якщо ти не влився ще в Божу сім'ю, ти не впевнений, що твої гріхи прощені, я тебе запрошую, щоб ти сьогодні прийшов, і я помолюсь разом з тобою. А Бог обіцяє, що простить кожен гріх. Якщо хто-небудь не спів, ви можете присоединятися. Я прошу, закрити очі, хто вийшов. І повторіть за мною, з вірою, хай це будуть ваші слова. Повторюйте їх від себе. Господь Бог, я признаюсь, я великий грішник. Я хочу покаятись за всі нечисті слова, неправильні вчинки, неправильне відношення до інших. За всі гріхи проти тебе. Я каюсь у всіх гріхах і прошу тебе, прости мене і очисти мене, мою душу, моє серце від усякого гріха. Допоможи мені іти за тобою і стати твоїм послідовником. Я з вірою приймаю повне прощення. І дякую тебе, що прямо зараз ти прощаєш мене, очищаєш мене і називаєш своєю дитиною. Дякую тобі за це. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Боже, я молюсь за всіх людей, хто сьогодні вийшов. Утверди те все, що вони говорили своїми устами. Допоможи їм дійти до царства Твого. Ніколи не загубити цього скарбу, який Ти подарив їм прямо сьогодні. Так, Ти їх очистив, Ти їх простив. Ти їх звільнив від влади гріха. Вони вже вільні. Дай їм це відчути в своєму серці. Але допоможи їм послідувати за Тобою. Щоб цей скарб, який сьогодні вони мають у своєму серці, ніхто не зміг відібрати в них. Благослови їх, мій добрий Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Амінь. Буквально декілька хвилин я попрошу, щоб ви постояли. Я хочу дати вам буквально декілька порад. Будь ласка, чуть-чуть постійте. Хто вийшов перший раз, вам подарить Євангеліє, познайомляться з вами. І ще хотів би сказати вам, будь ласка, залишайте, всі залишайте на місці, всі. Щоб чуть-чуть послухайте, буквально, коротенько, я одну хвилину займу вашу увагу, вашої уваги. Послухайте, коли народжується дитина, то Бог так створив, що вона повинна народитись в сім'ї. Виховувати її повинні, вона виховуватись повинна в сім'ї. Там є папа, мама, брати і сестри. Це нормальне виховання. Без цього практично для дитини величезна загроза. І крім того, якщо не буде турботи про неї, вона просто помре. Коли дитина народжується для Царства Божого, Бог її прощає, але вона народжується в сім'ї, яка називається церква. Тому я пропоную кожному із вас вибрати для себе церкву. Якщо ви не будете регулярно в церкві або в сім'ї, я скажу так, то диявол украде вам вас прощення і ви повернетесь у гріхи. Ви повернетесь у владу гріхів. Ви не зможете утриматись без влади гріхів. Тому перше, виберіть собі церкву. Це може бути наша церква, це може бути інша церква, але обов'язково регулярно ходити в церкву, християнську церкву. Звичайно, якщо ви захочете до нас ходити в церкву, ми будемо дуже раді. Но це ваш вибір. Бог кличе вас, щоб ви йшли за ним, а ваш вибір регулярно бути в церкві. Це перше. Друге, кожен день читайте Біблію. Якщо у вас нема Біблії, подарили всім чи ні? Братарі, подарили? Ззаді там подарили всім Біблії. Є там Євангелії, Біблії кожного, так? Да? Провірили. Є у вас? Всіх є у вас в Біблії? Ні? Ну, так, да, Євангелія, Біблія. Читайте кожен день, бо Христос сказав, що не одною їжею буде жити людина, але всяким Словом Божим. Я скажу, це повинно бути більше, чим ви знаходитесь в якимось у засобах масової інформації, більше, щоб ми читали цю Біблію і роздумували про це. І третє, ми повинні молитись регулярно. Також у нас є по понеділкам заняття, де ми просто навчаємо, як нам навчитись молитись, як нам навчитись розуміти слово. Кстати, завтра в нас буде заняття, як нам звільнитись від твердинь, прокляття, яке, можливо, діяло в нашому житті. На 7 годин отут. Так що ми вас запрошуємо, хай Бог допоможе. Ми раді, що ви дійсно сьогодні з нами вийшли. Хай Бог допоможе вам утримати це прощення, яке сьогодні Бог вам подарував. Можна проходити на місця. Я запрошую групу прославлення. Можна сісти ще на короткий час. Євреям 12 глава 3 вірш написано такі слова. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. І так Ісус Христос доручив нам звершувати причастя, спомин про Його жертву, про Його пролиту кров, про Його ломиме тіло. Він нам доручив це робити постійно і стабільно. Чому? Деякі люди звершують причастя просто як обряд. І вони думають, що дійсно обов'язково треба причаститися. Якщо ти не причастився, то, мабуть, можливо, це якийсь гріх, або, можливо, ти якийсь недостойний, або, можливо, це щось неправильне, що ти не причастився. І тому люди вважають, що час від часу потрібно причаститись. Це такий обряд, оцей обряд щось він дає. Але я хочу сказати, що цей обряд взагалі нічого не дає. Без розуміння, що ми робимо, цей обряд нічого не дає. Для чого ж все-таки Христос сказав звершувати постійно і стабільно причастя? Про те, щоб наші думки ми могли час від часу повернути на те, що зробив Христос для нас. Щоб ми роздумували про те, що Христос висів на хресті, щоб ми роздумували, що вмирав за нас –
Щоб ми роздумували, що Він заплатив за наші гріхи. Щоб ми роздумували, коли приймаємо чашу, що Він пролив за нас кров. Щоб ми роздумували, що Він заключив з Богом заповіт, що кожен, хто покається, буде прощений і буде жити в небесах вічно. І я прочитав в Євреях, написано, роздумуйте про це, щоб вам не ослабнути вашими душами. З самого початку служіння ми сьогодні говорили про те, що Христос хоче нас підкріпити, укріпити. Так от, причастя – це згадка в думках. Через те, що ми робимо, ми згадуємо, що зробив для нас Ісус Христос. Це не просто обряд, який ми не розуміємо. Ну, треба причаститися, треба випити чашу, треба взяти хліб. От, тому що так треба. Так хтось сказав, що треба. Ні. Христос сказав, коли ви це робите, роздумуйте, що я для вас зробив на хресті, щоб вам не ослабнути вашими душами, щоб вам укріпитись вашими душами, щоб ви могли боротися з гріхом, щоб ви могли перемагати страхи, щоб ви могли перемагати атаки, щоб ви могли перемагати болі, щоб ви могли жити, щоб ви були наповнені життям, щоб ви могли допомагати іншим людям. Час від часу регулярно згадуйте, що це коштувало для мене і що це дає для вас силу. Ми співали псалом, що є сила в крові, є сила в ломимому тілі. Те, що Христос зробив для нас, згадка про це приносить для нас силу. Тому ми сьогодні будемо згадувати про те, що Христос був ломимий, тіло було побите, розбите, поломане, пошматоване, окровавлене. Коли Він висів на хресті, Він був окровавлений, кров стікала з Нього. Але для чого Він це зробив? Для мене. Я сьогодні вдячний Йому за це, що Він це зробив для мене. Для тебе, дорогий друже, якщо ти дійсно покаявся щиро і пішов за Господом, то це для тебе пролита ця кров. Згадуй про це, і душа твоя укріпиться. Давайте ми встанемо ще, помолимось, благословимо і будемо приймати цей хліб і цю чашу, так як Христос нам заповідав. Спасибо тобі, Господь, за твоє тіло ломиме. Спасибо тобі за твою кров пролиту. Спасибо тобі за твої страдання. Бо в них ми знайшли прощення і відкуплення від наших гріхів. Ми хочемо це сьогодні згадати. Я прошу тебе, допоможи наші думки направити на те, що ти зробив для нас. Щоб ми не просто приймали це якийсь обряд, а щоб ми, приймаючи цей хліб, приймаючи цю чашу, роздумували про тебе, який висів за наші гріхи на хресті і платив ціну, щоб ми стали вільними. Ми вдячні тобі за те, що ти для нас зробив, наш великий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.